Добрий день, чистовані русини! Починаємо передачу «Живий русинський язик». З вами я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Добрий день! Добрий день, дай Боже, всім нашим русинам і русинкам. А як буде празднувати Хрестово-Воздвиженська община торжество православ'я? Відомо, ми знаємо, що по Україні буде множество хресних ходов. Коли ми празднуємо у соборі торжество святого православ'я, то перед нами постає така постать святих Кирила і Мефодія, образ наших подвижників, котрі православ'я не доказували в диспутах, а показували, як на вітріні, своїм трудом, постом, молитвою і високоморальним образом християнського життя, любов'ю до поста і молитви. Це було унікальне. Ну і, звісно, в їх руках творилися чудеса, їхні молитви спасали людей. Мільйони людей, слав'ян, перейшли у вічний світ як православні і як наслідники Царства Божого. А тому і ми будемо торжествувати святое православ'я торжественно, тим більше, що для мене то особливий момент, іменно на неділю святого православ'я я став священником, і ми своєю общиною, якщо Бог благословить і архієрейське благословення приймемо, ми любимо йти в кресні ходи. Но оскільки ми живемо в центрі Ужгорода і не хотіли б ми створювати трудності для нашої поліції, бо треба перекривати вулиці, то ми любимо робити кресний ход на своїй площі. Майже пів кілометра площадь по довжині, і тихенько собі ми совершаємо тут кресний ход на праздник Кирила і Мефодія, ну і також, якщо Бог благословить, і на торжество святого православ'я у другій половині свободні для пішоходів, і для молитви, і для проведення торжества святого православ'я. Ми віримо, що всі, хто помнить праздник, хто празднує цей праздник з любов'ю, той вірний і благословенний наслідник святих Кирила і Мефодія, вірне чадо Церкви Православної, вірний по духу і по поведінці, бо торжествуя Великим постом, ми усім кажемо, наше торжество святого православ'я не в танцях, не в співі, тому і не прижилися у нас всякі там масляниці перед постом. Ми тільки видимо, що райский образ жизни, райская пища постна, постный образ жизни для християн приводить нас до тих результатів духовного росту, духовного возростання, який можливий тільки у святому православ'ю. Тож поздравляю всіх наших православних людей, і русинів, і загалом усіх наших жителів краю, різних національностей з праздником торжества святого православ'я. Най Бог дасть, щоб у всіх нас Господь благословив і дав би нам православним силу сохранити святое православ'я канонічне, не якоїсь освітньо придуманої, а подлинне православ'я до скончання віка. На цьому завершуємо передачу «Живий русинський язик». З вами була я, Олена Копенець-Барта і отець Димитрій. Будьте здорові! З Богом святим!